3 червня 10-та лікарня відкриється для шпиталізації пацієнтів. Наразі там проводять заключну дезінфекцію. Загалом на COVID-19 тут перевірили 635 співробітників. Виявили 26 хворих, 8 з них вже одужали. Нагадаю, наприкінці травня у 10-й лікарні зафіксували спалах коронавірусу. Ймовірно, медиків заразив пацієнт, у якого виявили COVID-19 вже посмертно. А до цього 17 травня помер лікар. Як зазначили чиновники, чоловік був у депресії та свідомо відмовлявся від лікування.